Понад 4 роки служить у цьому підрозділі житель Кіровоградщини, 22-річний Богдан Баришник. Зараз він інструктор з бойової та спеціальної підготовки. Раніше працював на фермі трактористом. В 2018 році, після смерті батьків, Богдан вирішив піти до Національної гвардії. Підписав контракт до 2023 року. На малій батьківщині на нього чекає кохана, який хлопець на Новий рік запропонував одружитися. Навчаємо наших солдат стріляти з певною зброї та як правильно прицілюватись, стріляти, ну і так тому подібне. Запам'яталося дуже той момент, коли я поїхав в місто Золочів Львівської області навчатися на інструктора. Мені дуже сподобалося, коли зібралися всі люди з усієї України, з усіх частин Національної гвардії України навчатися на інструкторів, які всі добрі і, в принципі, армія, як це сказати, спонукає бути добрими друг друга і допомагати в трудний момент. Перед стрільбами обов'язково інструктаж командира. Денні навчання кулеметних розрахунків включає в себе і заняття із збирання та розбирання своєї основної зброї калібром 7,62. Військовослужбовці роблять це по декілька разів. ПКМ, кулемет Калашникова модернізований. Скажіть, це складно взагалі зібрати, запам'ятати їх правильно? З першого разу не всіх вийде, ну, з практикою всі зможуть. А у вас як, наскільки велика практика? Ну, год почти. 7,5 кілограма. Скорострільність? Бойова скорострільність 250. На даному етапі це третя вправа начальної стрільської мети. Дальність до цілі. Ми маємо дві ростові фігури. Дальність, до яких складає 300-350 метрів, також кулеметний розрахунок на відстані 300 метрів від стріляючого, та також ще дві ростові фігури на відстані 350-300 метрів. Тут є військовослужбовці як за контрактом, так і строкова служба. А у відсотковому відношенні? На даному етапі десь з особового складу, який залучається, 60-40. 60 – строкова служба, 40 – військовослужбовця за контрактом. Ще також обумовлено тим, що особовий склад контрактної служби переважно залучається за виконання завдань в районі природного ОС. О 17:25 розпочався другий етап навчань – нічні стрільби. Кулеметники виходили на вогневу позицію по черзі, парами, як це передбачається в бою, каже Владислав Козирев.